Міс Фіппінс – бренд про котика, який сховався у банці. Це іграшка 2 в 1, кицька та сюрприз, бо ми не знаємо, хто на нас чекає всередині. Це може бути один з 12 варіантів. Тільки подивіться, яка величезна кицька всередині. М'якенька, можна використовувати як подушку. Дуже гарна, приємна на дотик. До речі, ефект сюрпризу може бути не один раз. Саму кицьку можна далі зберігати в банці і постійно її діставати звідти. Також в наборі ми можемо знайти колекційний лист, де ми бачимо всі, хто входить до цієї колекції. Зверніть увагу, що кожна кицька унікальна, має своє ім'я, своє розфарбування.